Добре, ми зібрали нашу групу. Хочу всім сказати, що дякую, що з'єдналися. Моє натхнення і моя ціль є розвивати і гоїти серця. І одне, що я зауважу в Україні, є зараз збираються, наприклад, травматологи, такі ветеранські клуби, я скажу, де ветерани тоді можуть піти для поміч. То я мав можливість говорити із психологами, які знаходяться у цих центрів, і питаю їх, які ви вживаєте аналіз, які ви способи лікування травми вживаєте, щоб допомагати людям. І я хочу сказати, я був шокований, як обмежено вони працюють в цьому. Вони сказали, що в нашими протоколами ми тільки можемо вживати, наприклад, cognitive behavioral терапія, це є когнітивно-поведінкова терапія, і так само EMDR, а це є, де очима вони знімають травми. Оці дві способи знімання травми забирає когнітив, оцей КВП, забирає від 8 до 10 років комусь зняти травму. Це є просто, перше все, люди не мають гроші для цього, психологи не мають час для цього. Ми маємо військослужителі, ми маємо сім'ї військослужителі, психологи, з ким я спілкувався, то вони мають травми, і вони мені сказали, що вони мають травми, і чи я можу їм допомогти. То вони допомагають людям, але вони самі травмовані. То моя ціль є просто почати будувати команду. Мені я маю себе розмножити на купу людей, які хочуть допомагати іншим, щоб ми могли допомагати через такий спосіб відносно медитації, допомагати через поміч Всевишнього, де Всевишній, наприклад, знімає ці травми. І я можу це навчити, я дуже радо буду вчити людей, але ми маємо зголоситися на люди, які хочуть взяти цей смолоскип і йти вперед. Тому що Україна зараз, опісля цієї війни, як ця війна вже закінчиться, і слава Богу, воно закінчиться, не, ну, я думаю, що зменше трат України і все, але ми всі знаємо, що це не буде легкий шлях у цьому 23-му році. Але ми маємо вже готувати організації, які можуть допомагати травмованим. І якщо ви зацікавлені з'єднуватися з командою, прошу дуже, звертайтеся до мене, хочу всіх навчити, як це робити. Бо це не є, я не є особистість, який може це, залишаюся, що тільки зі мною можете знімати цю травму. Це всі можуть робити, я просто тільки є гід той, який вас веду, де якийсь ваш ангел-настоятель, чи хто знімає ці травми, і це буває дуже-дуже швидко. Це один, два, три сеанси найбільше, і людина просто відчує такий легкий, що неможливо. То це моя промова на сьогоднішній день. Хочу всіх поздоровити цим Христом, Христовим, як би сказати, з днем народження. І хочу вам підкреслити, ця Олеся, з ким я зробив інтерв'ю недавно, вона так само займається, піднімається до цих духовних царств і все, і трошки, вона займається theta healing. То через спосіб іти у цей theta стан можна оздоровлювати. І вона мені сказала, що вживала мою медитацію зустріти Ісуса, і вона була на його день святкування, вона була з ним на його день народження. І це для мене дуже імпонувало. Я кажу, а чому ми завжди думаємо про Ісуса, той маленький Ісус, як він знаходився у Вифлеємі і все, але він є дійсний зараз, попри нам, він може нам допомагати. То вона відчула і написала відносно її відчуття. І це, що я вважаю, є, як розвивати мої практики. Я, наприклад, навчився це від інших гіпнотерапевтів, через інших людей, з ким я співпрацюю відносно медитації. І тоді беру ці знання і вам розповсюджую. І я тоді хочу, щоб ви будували на цьому. Наприклад, Ніна почала тут вживати і працювати в галузі віршів. Можна це так само вживати відносно галузі музики і все, де ви просто співпрацюєте
І розумієте, як це робиться. Це є дуже-дуже легко. І Ніна, включи твій мікрофон, бо я так довго говорив, але ти мені говорила про Шевченкове пророцтво. То розкажи, бо всі, мабуть, сидять тут, знаєш, думають, коли той Тарас вже... Там була зустріч на десь на години-дві, мабуть, там цілий текст, бо я списувала з диктофона. Ну, там стосувалось багато мене, якби особисто. Ну, і про Україну також. Ну, і що, можна, ти можеш поділитися, що він про Україну? Зараз, хвилинку. Ах, просто на моєму каналу. Це є фантастично. Дякую, що приєднали. Так говорив мені такими цитатами, якби, не дуже цільними зараз. Перш за все, розкажи нашим глядачам тут, як ти знаєш, що це Шевченко? Як ти розумієш, що це Шевченко? Як він, ну, він мені приходить спочатку таке, як його зображення, портрет молодості, це завжди так. Може кілька разів мені з'являтися, і ну, я розумію, що це вже якийсь знак того, що він хоче зустрітися. Угу. Приходжу. Угу. І ти відчуваєш від нього тепло і любов? Так, відчуваю. Це тепло, це таке, просто це передати неможливо. Яке це відчуття, просто тепло, такий спокій, натхнення від нього. Це дуже, ну, дуже велика енергія. Угу. Самотність є масова епідемія. Ліки від самотності є книга, література. Той, хто жадає слави, упаде ще нижче, фалькувати і ніколи не доб'ється успіху. Не слухай пустословства, мудрість мовчазна, негучнослівна. Мудрість видно іздаля, таких людей одиниці. Ти маєш слухати мудре серце, мудрих, серце їх впізнає. Серце здатне розрізнити фальш. Де є труд, не має бути місця ліні. Результат праці є винагорода. Незагоєні людські серця, світло в душах, Господня любов. Ти маєш нести любов. Все, що інше, відкидай від себе. Більше. Зараз зачитаю вже про Україну більше, що він говорив. Любов все стерпить, все прощає, все переносить. Пам'ятай слова, що сказав Шевченко. Тікатимуть від тебе. Біси тікатимуть від тебе та ховатимуться, не зможуть в світлі бути, шукають пітьми. А ті, хто захочуть світла, шукатимуть світло і знайдуть його. Відречися від себе, ти інструмент для Бога. Ти дана на час короткий, маєш встигнути, ні одної хвилини не про. Живи даремно, неси печалі Господові, збавить, загоїть, просіє всі печалі. Не відривайся від землі, від рідної землі. Українська земля дає силу, натхнення, життя. Вона тебе зове. Там твоє місце, там твоя сила і любов. На чужині пізнаєш те, що є твоя країна. Дніпро зове предків, стогне люд від лук. Прийдуть предки на підмогу, і Господь Бог з ними. Україна – велика держава. Закриється ворота пекла, і всі черти вернуться в своє пекло. Очиститься земля, і сльози гіркі, поневинно убієнних, принесуть полегшення, умиють кров. Умиється земля слізьми, від крові зійде свіжа роса. Зацькована, заморена країна, спотворена, підніме гордо обличчя, а світ опустить очі в смиренні і вдячності. По чотири сторони стоятимуть ангели у воротах, Гавриїл з мечем. Та не зайде нечиста сила, бо то є священна земля. Повернутися б назад додому, та не зможуть,
ті вигнанці, та вигнанці вони. Укривайтеся і ховайтеся, зрадники, зможуть, знесуть голови ваші. Розкоркуєте пляшку і вилийте гнів ваш на ворога. Справедливий гнів. Тремтітиме ворог і ховатиметься Бог. Гнів Божий його настигне. В його ліжку, чи в домі, чи в полі, буде посипати попелом голову свою, не знайдеться місця на землі, де б знайшли спокою і прихистку. Сонце промінням своїм не посвітить та не зігріє їх. Тінь там завжди буде. Та є милосердя на землі, милосердна земля, милосердні серця. Все покриють, все перенесуть, все стерпить. Земля віддячить, зморена, змучена земля, яка прийняла невинно убієних, винагородить плодом, урожаєм, та не згадає Бог ні зла, ні ненависті. Людські страждання, страждання українського народу покриють гріхи. Багато тих, хто буде, захоче торкнутись до святинь, і невинно убієнні говоритимуть з могил. А люди будуть мати вухо слухати. Заспокоїться земля, згоїться серця, душі, пануватиме мир і спокій. Угу. Що в Україні? То його навчання є дуже душевні. Він такий найдушевніший ставить. Так. Він не ставить відносно, як я бачу, наприклад, тарологи, кожний таролог, коли війна закінчається і таке подібне. Він старається змінити, наприклад, як люди ставляться до України, як ставляться до душевності, так? Так, ну він дуже так співчуває і переживає. Угу. Людям, українцям, і так болить його те, що, угу, що зараз відбувається. Я дивлюся на останні новини в Україні і радію в тому, що, наприклад, оцей вже Успенський собор зробили, наприклад, перше Різдво, чи як службу у Лаврі. Але хочу розказати, наприклад, мої відчуття як канадієць українського походження. І перший раз, що я був в Україні, я пішов до Лаври і тоді бачу оцих московських попів і думаю, де я опинився? Як просто, це було жах. Я думав, знаєш, навіщо ця мова, навіщо ці попи? Воно такий, просто такий, як сморід, як просто я став у гівні і не знав, як з того, знаєш, вийти. І це таке відчуття я відчув від цієї церкви. І я сам, це вже скільки років, це було у 2000 роки, це 22 роки назад. І подумайте, що Україна терпіла скільки років, щоб до цього моменту довійти, щоб принаймні назад забрати Лавру. Я як українець канадського походження, чи як народжений тут, я це навіть не можу розуміти, що треба чекати не тільки до війни, але 8 місяців у війні, щоб зрозуміти, що це вже абзур. Але я так само дивлюся на новини, то це і бачу, що це тільки одна служба Божа була, що не віддали цілу Лавру. Що, а тоді моє питання, а Почаїв, а інші, чому таке навіть і є? І, наприклад, це де просто воно неприпустиме, щоб інша країна вела релігійні установи в Україні. Я це ніяк не можу зрозуміти, як українець в Канаді. І я знаю, що дуже багато українців так само це з'єднується, але я є такий з таких людей, що оці духовні практики, які ми робимо, ми вивчаємо, вони мають іти. Ми не можемо тільки сказати, ну добре, ми розвивалися, ми вже отримали оце освітлення, ми вже розуміємо, хто це є Бог, що є наша роль у Богу, з Богом. Але ми маємо це тоді втілувати і вчинювати в якісь вчинки, якісь, знаєш, розвиватися самому і це робити, щоб інші люди могли це відчути. І якщо кожен українець це буде робити, то оце пророцтво, де Україна буде світло, де люди будуть приїжджати до України, отримати натхнення і душевне розвиття, то воно почнеться бути реальністю. І щоб до того ще треба дуже багато попрацювати, щоб до того дойти. Але я хочу сказати, що
оця практика відносно душевної регресії дуже в Україні розвивається. Це дуже приблизається до людських розуміння релігії та духовності. Бо в інших, наприклад, як я працюю на моєму англійському каналі, то є такий ненависть до Бога, що вони мають, ми маємо ще перейти оту ненависть, тому що дуже багато кажуть, знаєш, ви мусите розвиватися ваш розум і pineal gland, і починається таке говорити, що це все ви робите фізично, ви розвиваєте духовно через ваше фізичне тіло, але ну так, то буває так фізично, але це ви так само розвиваєте духовно, бо ми 99% ми є душа, там є дуже мало знагасть, яке є, що ми є, вода і трохи карбон і все, то ми мусимо це зрозуміти. Дякую, Ніна, що це сказала відносно Шевченка. Чи у вас, перед тим, що ми зайдемо в медитацію, чи у кого з вас є запитання відносно як канал, на що ви б хотіли більше, я зосередив увагу, що вам цікаво, що би помогло для вашого розвитку, тому що я маю цю можливість з вами поспілкуватися, я хочу відчути це і просто отримати якесь натхнення продовжувати, бо продовжувати цей канал, це не перш за все, це не дешево. Я плачу одному чоловікові в Києві, щоб він розробляв мій editing, але я так само всей свій час віддаю, щоб вчити і розширювати це. То хочу від вас почути, що людям потрібно. Тараса, більше нам потрібні медитації, щоб ми духовно розвивалися. Бо з часом, наприклад, воно одразу не видно, до чого є свій хист. З часом воно проявляється. З часом в одну сторону, в іншу йде, в різні боки, але не одразу. Потрібно хоча б раз в тиждень, або два тижні, щоб ми з вами працювали. Бо навіть я дивлюсь, переглядаю в повторі вже ваші медитації, все одно я бачу, лягаю і мене вирубає. І дуже дивні речі, мені потрібно пізніше з вами спілкуватися, обговорювати, що я бачу, що я не бачу. Бо я іноді шукаю те, що я бачу в інтернеті, і повірте, я в інтернеті знаходжу те, що я побачив у вісні, як чув в медитації. Те ж саме я знаходжу пізніше в інтернеті. Це дійсно речі, які просто не як. Я з вами згідний, Олександр. Коли ти співпрацюєш з іншими? Це незрозумілі факти. Це факти. Я бачу те, що, наприклад, я ніколи в житті не спостерігав, ніколи в інтернеті цим не цікаво. А після медитації я заходжу в інтернет, вбиваю пошуку в гуглі чи чому-небудь, і знаходжу такі речі, що я ніколи головою навіть не знав, що воно таке. Але хист в мене йде в кабалу. Я хочу підкреслити, що так як молитися разом в церкві дає силу, коли люди на свої серця з'єднують у молитві, чи за Україну, чи там за взаємопотреб, то так само у медитації, коли люди приходять разом і медитують разом, і вони тоді можуть набагато більше розвиватися. І ви сьогодні відчуєте це. Я хочу під час цієї медитації, Ніна, щоб ти не виключала свій мікрофон. І якщо ти відчуваєш натхнення, то просто підкажи і все, що ти бачиш, щоб люди це зрозуміли. Так? Тетяна руку підняла, мабуть, хоче щось сказати, так?
Хтось? Я не бачу. Я підняла руку і бачу. Чи це вже ну, нехай вона говорить, бо ні, я не бачу. Ні, то такий значок у Тетяни. Ага. Таня! Тетя! Щось з неї. Вона не чує нас. А, доброго вечора. Це в мене так, я дуже довго не могла зайти до вас і натискала на всі значки, і вийшло, що вискочила оця рука. Ви вже можете чути. Ви де знаходитеся, Тетяна? Я зараз знаходжуся в Німеччині. Добре. Окей. То ми незабаром почнемо медитацію. І медитація сьогодні буде... Ви маєте, наприклад, лежачи цим займатися, а не сидячи. Але хотів перед тим, що ми це робимо, то запитати вас, що вам потрібно. Наприклад, Олександр сказав медитації. А що вам цікаво, Тетяна? Чому ви заходите на канал? Як я можу вам допомогти? Що для вас потрібно? Ну, я особисто в пошуку. Угу. В пошуку, і я також вважаю, що більше... Ну, наприклад, я заходжу в медитації, але я не можу настільки глибоко зайти і все відчути. Ну, моє серце не... Певно, зачинене, закрите серце. Я не маю такої ну, довіри, можливо, якісь страхи мішають, можливо, такі ще не виявлені, бо мені здалося, що я вже щось повитягувала з себе, але воно ще, напевно, там десь сидить. І тому, я чесно вам скажу, медитації... Мене все цікавить, в принципі, тому що я ще не визначилася, що для мене. Я в такому дуже в пошуку. Ну, це добре. Головне, я б сказав для всіх вас, якщо ви є в пошуку, ідіть, де ваше серце радить вам. Якщо ви щось відчуєте, що серце не йде зі мною, то не слухайте мене. Ідіть, знайдіть свого гуру, вчителя, який навіть просто, де ви відчуєте своє серце. Хочу підкреслити, що все, що я розказую, все, що я вам кажу, то ви все це можете робити самому. Так? Одиноке є, що часом я його, може, побачу швидше, тому що я працюю в цій галузі завжди. Так? І я вже свою чутливість трошки розвивав. То я дам вам приклад. Наприклад, якщо ви їздите на велосипеді, так? Ви можете, наприклад, Тетяна, тільки навчилися вчора їздити на велосипеді, і ви трохи їдете, трохи так, знаєш, не впевнені у вашому балансу, так? А ви мусите дивитися на мене як людина, що більше, як ви, скажімо, той олімпійський. Я вже їду як олімпійський у той на велосипеді. А тоді я бачу, як Ніна проїжджає мене, і бачу, як вона спереду, і кажу, ах ти, Ніна, я за тобою. І вона мені дає силу розвиватися, так? І вона не є заздрість, воно просто повага до людей, які розуміють, які це розуміють. Я маю декілька студентів, які дуже-дуже душевно розвивалися, і просто я це відчуваю в них, і вони це дуже швидко розвиваються і відчувають цю силу. Наприклад, в тебе, Ніна, ти як спочатку не була впевнена, так? А тоді... Ні, я взагалі думала, що це взагалі якась уява, що це неправда, що це... Я собі там фантазую щось. Але я почала отримувати докази, так як Олександр казав, так в мене теж було, що духовний звір мені з'являвся в реальному житті, і відео, і фотографії, я бачу докази. Ну, так. І то на базі оцих підкреслень ти тоді розвиваєшся. Це, хочу сказати, там була така книжка, називається «Celestine Prophecy», «Пророцтво Селестіна», де вони говорять, що через ваші молитви може ви побачите, наприклад, пір'ячко, або якусь 5 копійок чи 10 копійок, і це, знаєш, ангели дають вам ці вказівки. Ну, ми вже від того відійшли. Ви не маєте чекати на якесь пір'ячко. Ви можете безпосередньо з ними спілкуватися. Навіть сваритися. Вчора я сварився. Йду до церкви. Я сварився, як не знати. Мусив все навіть відкинути. І тоді у медитації, дуже цікаво, вони просто починають мені показувати такі інакші речі. Сказали мені, дам приклад.
я займаюся рейкі і вчу людей, як вживати тонкі енергії для знімання травм, висилання здорової енергії. То я пішов до такого виміру, називається 18-го виміру, і вони мені сказали, що я маю там сидіти і медитувати. І було дуже цікаво, тому що коли я був в такому розпачі один раз, то Архангел Михаїл показав мені цей портал, який відкривається до цих інших вимірів. Бо я найвищий вимір, коли я був 12-му. І вони показали мені вищі виміри. І я пішов із студенткою мого Оксаною в нашому підсвідомому факультеті. Я з нею пішов. І це підкреслює це, що ми маємо так працювати разом, Олександр. І вона відразу мені показала, я міг більше так само бачити, бо було більше енергії, і показала, що я маю сидіти в цім світлому храму там. Там така трона, я мав там сидіти, получати інформацію від них. І я це робив, я вже це робив, може, тиждень, ніякої інформації не приходило. І тоді був в церкві, і відразу почали приходити інформації відносно тонкі енергії, такі кришталеві, як би сказати, частоти. Я це ніколи не бачив, і все, що ці частоти можна вживати, можна посилювати і в цьому розвиватися. І я це навіть ніколи перед тим не побачив, не знав, але через практику, де ти працюєш завжди із людьми, ти це розвиваєшся. Додатково хочу сказати, що вчора у вчорашній медитації я нервувався, знаєш, де я є, чому, наприклад, мій канал не має мільйон підписників, і я забитий клієнтами, так? І думаю, чи люди не хочуть розвиватися, де вони є, що для них головне, так? І думаю, знаєш, як це? І попросив вищі сили, щоб вони принесли людину, щоб могла мені щось розказати, як воно має бути і все. І було дуже цікаво, прийшла богиня Айсис. Я оцю богиню, це від єгипської духовенства, я Айсис ніколи з нею не працював, не відчував, перевірив, чи вона працює з Божою ласкою, вона сказала, чи любов'ю, сказала так. Але це була богиня від єгипської культури, яка прийшла. І це треба зрозуміти. То навіть кожному денному медитації треба мати способи, як ви перевіряєте, з ким ви співпрацюєте, які вони стараються вам давати інформації, чи воно підлягає вашої що ви маєте зробити в вашому житті і ваше особисте, духовне розвиття. І тоді я відразу йду в Google довідатися, хто такий є Айсис, що вона, для чого вона відповідає, і чому, наприклад, цей номер прийшов 47. І воно таке, відчуття, що вона ангел 47-го рівня, чи щось таке. Я ще цілком це не розумію, але хочу сказати, що кожен із нас, навіть коли ви вчите це, чи ви навіть і вчите інше, ви так само розвиваєтеся. Я так само в цей час так само більше навички получаю і більше стараюся людям показати. То чомусь, Володя, мене натхнення на тебе. Ти хочеш щось сказати, чи як, що тебе цікавить перед тим, що йдемо в медитацію? Ну, мене цікавить, схоже, я також шукаю вчителя, гуру якогось, в пошуку зараз. Я давно вже практикую медитації тибетського напрямку і в'єди трошки вивчаю. Ще ваш цей канал з'явився, я вже давно за ним наглядаю. Періодично ваші медитації практикую, дуже цікаві, зовсім інша енергетика, коли їх практикуєш, але в мене ніколи не було картинки жодного разу. Були відчуття і були, був полум'я оце. Фіолетове? Так, фіолетове полум'я. От було відчуття фіолетового полум'я, але от картинки не було.
пікче не було в мене зовсім. Я не знаю чому, ну, але от відчуття от якісь зовсім інакші, як от інші практики. Хоча в мене там також непогано виходить. І відносно і яких відчуттів, ти би сказав? Що? Які відчуття? От коли було фіолетовий вогонь, то було таке... я не знаю, як це сказати. Відчуття, от тіло легке, дуже якась любов, все тебе окутує. Таке відчуття, що ти тремтиш. Угу. Аж прям таке, не знаєш, куди себе подітися від того, що таке класне відчуття. Ну, я не знаю, як це пояснити іншими словами. Ти переходиш в трансмутацію. Угу. Ти мусиш зрозуміти. Якщо... якщо ви хочете зрозуміти трохи більше і розширено відносно медитації, які знаходяться тепер. Якщо ви студіюєте, наприклад, гіндуські, тибетські медитації, буддистські медитації, то вони вони побудовані на такій думці відносно заспокоїти себе, так? Зробити якесь світле, наприклад, бульбашку, світле золоте яєчко, якому ви можете сидіти, яке ви можете просто дихати, приєднатися і починати навіть дихати з задоволенням, а тоді видихати неспокій і таке подібне. І вони беруть дуже довгий час розвинути вас до того часу, що ви будете спілкуватися з якимсь всевишнім майстром. Там є деякі причини до того. Перш за все, якщо ваш гуру є Бог, так, то ви тоді почнете слухати Бога, а не мене. Так? І моя порада є завжди слухайте Бога, не слухайте мене. Бо я, може, наприклад, слизусь з дороги, а ви тоді скажете, ох, поганий гуру він був. Так? А краще, якщо ваше серце єднане з Богом, то ви ніколи не згубите той контакт. А для багато священників, для багато медиторів, які займаються цим, для багато гіндуських оцих гуру, то вони хочуть побудувати, наприклад, ту піраміду, де всі звертаються до того гуру. Де ви маєте безпосередньо почути його останню вказівку відносно його медитації, як вони розвивалися. А що я? Моя філософія є всім давати ці можливості, всіх вчити, скільки вони можуть просто насочитися в цьому, так? І ви тоді можете більше розвиватися самому, так? Але головне є у перевірці. Завжди перевіряйте, з ким ви спілкуєтеся. Чи ви працюєте, я завжди так прошу, чи ви працюєте з Божою ласкою, чи Божою любов'ю, так? І якщо ви відчуєте, бо у небесних царств, вони не можуть, це не є Росія, або Соловйов, чи як, де знаєш, біле є чорне, чорне біле і таке є. У небесних царств воно є біле, знаєш, правда є правда. Або вони працюють з духовними і з любов'ю, або ні. Нема трошки вагітність, так? І все. Або ви вагітні, або ні. Або ви світло, або ви темрява. Ви вибирайте. Але у темряві завжди є світло, і то чому я, коли працюю з сутностями, я шукаю то світло і стараюся сутності на їх змінити, щоб люди не відчували у цій сутності і щоб не відчували оце поневолення цих сутностей. То хочу також, перед тим, що ми йдемо в медитації, всі вас, якщо ви маєте друзів, які є зараз на фронті, і їм тяжко, якщо ви маєте друзів, які хочуть, візьміть їм, скажіть, гей, тут є медитація, послухай, відчуй, скажи мені, як то є, і відчуйте від них, що вони говорять, так? І якщо вони попробували це, наприклад, оцей фіолетовий вогонь, зробіть експеримент. З'єднайтеся з ними, включіть мене і разом це зробіть. І відчуйте, чи є зміна у температурі, у хвилі, у енергетиці, якщо ви робите разом. Так? Бо в разом, з'єдність, ми розвиваємо нашу духовну силу, щоб це відчути. Так? То попробуйте таким способом це робити. Я працюю дуже близько із Святим Жерменом, оцим фіолетовим вогнем,
І воно є дійсне, воно працює. Він завжди приходить із благодяттю, блаженством і з повагою з людьми. І багато людям потрібно це відчути, що вони відчули свою духовність. І що вони могли навіть це розуміти, що вони могли розвиватися. І то це є великий такий показник. Один подарунок, що я отримав, наприклад, від нього, є такий фіолетовий меч, який я вживаю. Так як рейкі, я просто допомагаю людям і посилаю цю енергію до людей, щоб ви відчували цю енергію, щоб ви могли цим займатися. Окей, якісь інші запитання перед тим? Тут нові люди з'єдналися швиденько перед тим, що наша медитація. Люба і тут Євгенія, Женя, кого я тут не обминав. І Дмитро я побачив. Дмитро я не бачу. Ага. А, є. Так. То може включіть ваші щоб я знав, з ким я спілкуюся на хвилиночку перед тим, що ми почнемо. Мікрофони. Угу. Ну добре, вони заховані. Не хочуть показувати своє лице. Ну там, там Женя. Женя! Привіт! Так. Привіт. Добре тебе побачити. Я трошки не в кондиції, щоб показувати всім себе. А чому? Та я ж після операції, Тараса, то я не дуже хочу світитися. Ну слухай, ти фантастично виглядаєш. Ой, дуже дякую. Так. Рада вас теж бачити. Дуже-дуже. Всім в групі Женя чи Євгенія – одна з моїх випускників. І, наприклад, хочу просто на тебе, в тебе інакша енергія, вау. Ти відчуваєш, Олександр, від неї, так? Ти просто світиш. Ні, зараз не відчуваю. Він закоханий. Вона зникла. Що? Женя, наприклад, просто як світло, така ж світиться вся. Женя, ти просто світиш. Просто інакша енергія. Молодець. Розкажи групі, наприклад, після того, що... Бо я навчив мою групу, як підніматися за 20 секунд. Так? Що вони відразу, отак, знаєш, як пальці вдарили, вони вже є в тому духовному царстві. Як змінило твоя оці науки, що я допомагав тобі своїм життям, Євгенія? Я стала трошки позитивніша. І це мені зараз дуже допомагає жити. Так? Насправді, так. Ну, змінюється просто ставлення до світу і до всього, що відбувається. Трошки така філософія інша в голові відбувається. Угу. От, і тоді і вібрації внутрішні змінюються абсолютно. Твої вібрації зараз, якби я дав озвука, і скажи мені кому, хто це, такий найвищий. Коли я почав працювати з тобою, вони були так. Набагато. Такий бульдозер. Бульдозер, так. Так і є. Так і є. Воно просто, легше, просто самі собою легше. У кого є ось така нагруженість внутрішня, то це в першу чергу треба медитувати і працювати з думками і ставленням до себе і до себе в цьому світі. А потім уже якось до навколишнього. Ну, ми спочатку себе змінюємо, а потім вже світ змінюється навколо нас. Так, ми маємо лікувати кожне серце. Знаєш, по одиноці. Це ми можемо групово все відразу. І ми маємо то, як, наприклад, вчити людей, як вживати ложку чи вилку. Так, кожна людина зможе, тільки треба швиденько їх навчити, і вона тоді відразу каже: а чому я цілий
ціле своє життя їм оцими китайськими патиками. А тепер можу наїстися, так? Це те саме. Ви всі маєте ці навички, ви просто мусите їх знати, як їх вживати. То фантастично. Ну, що для всіх вас, перед тим, що ми зараз почнемо в медитації, підемо, що для вас, наприклад, потреба, яке відчуття? Що ми маємо, на що ми маємо зосередитися? Ніна, ти маєш якісь думки? Я навіть не знаю. Mm-hmm. Я кожен раз був в медитації, я не знаю, куди вони мене поведуть. Mm-hmm. Це цікаво. Ну, наприклад, люди завжди журяться, зараз українці дуже журяться, що буде з Україною, де і як, і все. Що би для вас, моя громада тут, включіть ваші мікрофони. Перед тим, що ми робимо медитації, я завжди, наприклад, як роблю цю медитацію, я почав із медитаціями зустріти чи Ісуса, чи Богородицю Діву, чи Тадея, чи якогось там святого, чи ангела. А тепер, якщо є група, я хочу сотворити специфічну медитацію для цієї групи, яка тут і зараз. То я, наприклад, ви зараз маєте тут 2 хвилини озвучити ваші натхнення. Куди ми маємо йти і на що ви хочете зосередити увагу? Чи на здоров'я, чи на душевне розцвітання? Що для вас важливе? Включіть мікрофони, щоб я почув, куди ми йдемо і що ми плануємо робити. Тарас, кажіть. Добре. Ми всі приходимо вже не перший раз, і нам потрібен духовний розвиток. Mm-hmm. Ми, наприклад, знаходимо якесь покликання, а потім духовний розвиток, щоб нам допомагали. Чим нам краще з вами ходити, в отличі від того, що ми ходимо поодинці? Не то, що групою. Так, воно дійсно буде краще, бо енергія збільшується в кілька разів. Плюс ви нам кажете, куди ми йдемо. Бо як Ніна каже, ми кожного разу не знаємо, куди потрапити. Нас так кидає, Тарасе, повірте, я вже де тільки не шляп. Краще з вами, тому що ви сказали, йдемо туди, ми йдемо. Якщо до Сен-Жермена, значить до Сен-Жермена. Якщо до Ісуса, значить до Ісуса. Якщо я йду сам, повірте, я такого набачився, що в мене очі були дуже квадратні. Але дійсно, я бачу, ми дійсно є. Володя, що ти хочеш відчути, що ти хочеш побачити? Що тобі? Я за духовний розвиток, знайти свою вірну стежку, куди далі рухатись. Угу. Саме так. Ну добре, хто ще? Зрозуміти своє призначення, це важливо. Тетяна, з цього всі починають. Добре. Цим питанням має... Тараса теж прийшов. Це як збирати на купа котів групу, і кожен кіт хоче на щось інше робити. Добре. То